Духовні поїздки із Тернополя у Зарваницю для вимушених переселенців стали вже доброю традицією. Вп'яте організували її благодійний фонд «Карітас» спільно з громадською організацією «Самопоміч». Цього разу у Марійський духовний центр поїхали 28 паломників. Це не лише переселенці і діти, а й одинокі люди літнього віку та інші підопічні «Карітасу». Помолитися в Зарваниці. Плачу. Помолитися в Зарваниці, то не то, що вдома помолитися, чи десь, так, а Зарваниця, треба вірити в то. І Бог тобі поможе. Очікую здоров'я, всього доброго для нашої України, і для себе особисто, і для своїх рідних, для всіх. І Каритасові так само дякую і бажаю їм здоров'я, всього доброго, всього найкращого. У Зарваниці паломники зможуть відновити свої життєві сили та морально відпочити. Там передбачена спільна молитва та хресна хода. Кажуть, проситимуть у Бога мир і спокій для України, благословення для усіх родин, а також мудрості для дітей, які почали новий навчальний рік. Отець Володимир, а також декан Зарваницький, а також він є і парохом одночасно в парафіальній церкві, буде уділяти благословіння мощами. Усі, хто приїхав в Зарваницю від Карітасу спільно з розробленою програмою поїздки громадської організації «Самопоміч». У другій половині дня прочани із Зарваниці повертатимуться додому. У «Самопомочі» переконані, спільні духовні подорожі тернополян і вимушених переселенців зі східних областей – це один зі способів об'єднати українців. Адже нас роками переконували, що ми різні, ділили, а ми хочемо показати, що Україна єдина. Тому вже вкотре організовуємо такі поїздки. Зазвичай в них беруть участь як діти переселенців, так і діти тернополян. І враховуючи, що діти – це наше майбутнє, таким чином ми допомагаємо виховати нове покоління з тими традиційними духовними цінностями, які притаманні всьому українському народу. Тобто фактично це вклад самопомочі у єдність українського народу. До майбутніх поїздок у Марійський духовний центр «Карітас» і «Самопоміч» запрошують охочих.